На сході впродовж останніх 24 годин загинули семеро українських військовослужбовців. Ще 11 стверджують у Раді нацбезпеки, доправили до шпиталів з пораненнями. Більшість загиблих – розвідники, які потрапили у засідку, коли супроводжували військові колони. Водночас у захоплені бойовиками українські населені пункти тепер активно надходить допомога із суміжної федерації. Шле Кремль в Україну і техніку, і своїх солдатів. І вже тут, в Україні, переодягнуті кадрові російські військові, де по-тихому, а де й гучно, починають усувати від командування загонами місцевих бойовиків. Одразу дві колони сил АТО потрапили в засідки бойовиків. Поблизу селища Петрівське підрозділ прикриття виявив диверсійну групу терористів і вступив у бій. Частину диверсантів знищено на місці, решта відступили. Під час цього бою загинуло троє наших військовослужбовців, один отримав поранення. Завдяки мужності наших розвідників вдалося уникнути значно більших втрат з тих підрозділів, яких вони прикривали. Ще одна колона вступила в бій на півночі зони АТО. На правому березі річки Сіверський Донець. Про потерпілих не повідомляють. Але це саме той район, де залишилися 29-й та 31-й блокпости. Проте наскільки там небезпечно, можна судити за картою обстрілів населених пунктів. Кільце навколо траси Бахмутка звужується. В Раді нацбезпеки традиційно запевняють, наших військових прикривають, у них є зброя, їжа та вода. Якщо тільки буде зміна якоїсь ситуації, вони дійсно будуть оперативно і підсилені, і забезпечені всім необхідним. А в разі великої необхідності і переведені в інше місце. Проте зараз такої загрози немає. Бойовики тим часом проводять екскурсії для російських ЗМІ на місце, де раніше розташовувався багатостраждальний 32-й блокпост. Найманці визнають, наші бійці, попри всі негаразди, готові були стояти до кінця. Ну, от позиції, це свіже, накопане, тут вони... Отходить, как бы не планировали и не собирались, вы видите. Круговую оборону? Да, собирались держать. Вот, кстати, наши, это же мы, да? Наши мины, остатки. Кремль уже не довіряє бойовикам самопроголошених республік і поступово замінює їх на регулярні війська, кажуть у РНБО. Терористів, що відмовляться виконувати команди, будуть фізично знищувати бійці спецпідрозділу ФСБ «Вимпіл». Росіяни розміщають свою бронетехніку та артилерію на сході України. На півдні Донеччини поблизу Гранітного 15 одиниць бронетехніки. Біля Тельманового обладнуються позиції для артилерії. Біля Волновахи до 20 артилерійських систем. У районі Оленівки росіяни перекинули бронетехніку. На Луганщину прибуло поповнення до 10 одиниць артилерії. З ракетних систем росіяни та бойовики сьогодні зранку обстріляли селище Новотошківське. Це абсолютно безглуздий з військової точки зору крок, тому що у цьому селі немає і не було українських військ. Терористи просто знищують українські села і вбивають наших громадян. Четвертий так званий гуманітарний конвой з Росії тим часом уже доїхав до Ростовської області. Що саме в 100 вантажівках – невідомо. Ані українські прикордонники, ані митники, ані Міжнародний комітет Червоного Хреста досі не бачили жодного документа на вантаж. А до Росії вирушив черговий вантаж 200. За даними групи «Інформаційний спротив», додому повезли близько 150 тіл російських військових. Костянтин Павлов, Олександр Шелко, Донбас, Спецкор, 2+2.